Щороку День зими приурочують релігійному святу – стрітаню. 15 лютого, за народними повір'ями, зима зустрічається з весною. Якщо у цей день по обіді погода сонячна, перемогла весна. Якщо ж небо похмуре, зима ще не поступається своїм місцем у календарі. Цьогоріч стрітання у п'ятницю 15 лютого, а саме святкування проведуть наступного дня 16 лютого. День зими у Тернополі вже став традиційним і здобув популярність серед тернополян, розповідають у Тернопільській міськраді. Свято часто змінювало місце проведення, а цього року його проведуть на Тернопільському озері. Городян розважатимуть по-зимовому. Це будуть і спортивні змагання, тобто перегони на лижах, і показові виступи з біатлону. Це будуть польоти на повітряних кулях, частування українськими стравами, змагання з різних видів зимових змагань і з багатоборств. Буде гарне видовищне свято. Організатори обіцяють, подбають також про безпеку та комфорт тернополян. На сьогодні товщина криги на озері є достатньо безпечною для проведення масових заходів, запевняють у міськраді. А також біля озера підготують місця для розміщення туалетів.